Про черги на Ягодині та про заробітки волинської митниці будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль, вітаю вас. Разом зі мною у студії Микола Татарчук, виконувач обов'язків начальника волинської митниці. Рада вас бачити сьогодні у нашій студії. Вітаю, Наталю. Слава Україні. Героям слава. Сьогодні дуже багато до вас питань, адже все-таки черги на кордоні обговорюють вже понад тиждень. Чому ж вони такі великі і чому, власне, саме на Волинському пункті пропуску? Отож, роз'ясніть. Звичайно, ситуація на Ягодині є напружена. Вона напружена з перших днів війни. Поясню, чому. Тут працює декілька чинників, які впливають на ці черги. Основний, звичайно, війна, заблоковані порти, про це всі добре знають. І єдиний, фактично, зараз спосіб вивозити продукцію від українських виробників – це західний кордон. Традиційно Ягодин брав на себе близько 50% всіх вантажних перевезень саме автомобільним транспортним засобом. Так і стало під час війни, під час воєнного стану. Тут також є і інші чинники, які не зовсім пов'язані з українською стороною, а вже багато років не вирішується питання інших видів контролю з польської сторони. Це ветеринарний та фітосанітарний контроль. Якийсь час вони здійснювалися тільки у робочі дні і у денний час. Ось уже з червня місяця ми досягли домовленості, що вони здійснюються цілодобово. Проте та кількість інспекторів і та кількість оформлень, які є на сьогодні, це орієнтовно 10-15 транспортних засобів, вони опрацьовують за робочу 12-годинну зміну, вона є абсолютно нікчемною порівняно з тією потребою, яка є. Так? Тобто сьогодні потреба у цих видах контролю, опрацювання транспортних засобів з видами товару, які підпадають під ветеринарний фітосанітарний контроль, складає орієнтовно 150-300 транспортних засобів на добу. А фактично опрацьовується 30-40 таких транспортних засобів. Тобто ми розуміємо, що ці транспортні засоби, де вони будуть накопичуватися перед пунктом пропуску Ягодин. Щоб, скажімо так, наситити або створити максимально сприятливі умови для митного оформлення, волинська митниця з початку війни пункти пропуску, які в нас знаходяться на білорусько-українському кордоні, так, вони сьогодні не працюють, знаходяться на так званому простої. І всі ті інспектора у нас на підсилення переведені до і Устилуга, і до Ягодина. І сьогодні ми фактично можемо опрацьовувати як на в'їзд, так і на виїзд від 400 до 500 транспортних засобів. Польська сторона опрацьовує до 300 транспортних засобів за робочу зміну. Статистика останніх місяців, для прикладу, візьмемо серпень, так, ми опрацьовуємо понад 600 транспортних засобів на добу, при тому, що близько половини змін ми завершували з нульовою чергою з польської сторони. Проте орієнтовно 500-550 транспортних засобів за добу опрацьовує польська сторона. Тобто потреба є понад 600 щозміни. Ось. І таким чином, по результатам місяця, ми опрацьовуємо на 2000 транспортних засобів більше, ніж польська сторона. Ну, ось вам і маєте черга у 2000 транспортних засобів. Чи вели ви безпосередньо перемовини із польською стороною, де, можливо, там надати своїх інспекторів, як вже як варіант того, аби швидше йшли ті перевірки? Дивіться, тут було дуже багато зустрічей різного рівня. Ми вели чотиристоронні зустрічі регіонального рівня, тобто є уповноважені прикордонні представники з числа прикордонної та митної служби обох країн. Ці зустрічі трапляються щонайменше один раз на місяць, а деколи і двічі на місяць. Ми проговорюємо такі актуальні питання взаємодії, актуальні питання по оформленню.
Проте були і зустрічі в червні місяці високого рівня за участі керівників Міністерств інфраструктури України та Польщі. І там були певні домовленості. В чому полягали ці домовленості? В тому, що з 27 червня пункт пропуска Ягодин буде здійснювати пропуск тільки вантажних транспортних засобів, а також автобусів. Транспортні засоби до 7,5 тонн, а також пасажирські автомобілі, вони всі переходять в зоні діяльності Волинської митниці на пункт пропуска Устилуг-Зосин. Ось. І, звичайно, були високі очікування, тобто озвучувалися 500 транспортних засобів, які повинні опрацьовуватися за 12-годинну зміну у разі переналаштування Ягодина на виключно вантажний. Також польська сторона брала на себе зобов'язання покращити ситуацію з цими видами контролю, які я раніше зазначив, це фітосанітарний і ветеринарний. Ось також доставити динамічні ваги для швидкого зважування транспортних засобів і вантажів і так далі. І були очікування дійсно виходити на понад 400 транспортних засобів. Проте ситуація змінилась, але незначно. Тобто ми статистично почали віддавати польській стороні десь орієнтовно на 20 автомобілів більше за зміну. Ну, це в умовах воєнного стану незначний показник, тобто 250-280 автомобілів на зміну при очікуваних 500, тобто це орієнтовно 50% від того, що очікувалося. І, власне, якщо б ми досягли оцих показників у 500, черги б залишалися, але проїзні черги складали би доба 2-3. Тобто це абсолютно прийнятно для перевізників в умовах воєнного стану. І ми, напевно, запобігли страйкам, які є сьогодні з польської сторони, і вирішили багато інших питань. Але чому очікування не справдились? Що пішло не так? Очікування не справдились. Ну, скажімо так, ми збільшили кількість інспекторів, як я і зазначав. Ми збільшили кількість пасів, так званих, для оформлення вантажівок. Це 11 смуг руху були віддані суто під вантажі. Ми виокремили, як і було домовлено з польською стороною, окремі дві смуги на порожні транспортні засоби, на порожні цистерни, на сільськогосподарську продукцію, на автобуси. Також окремі були смуги для інших вантажів. Тобто 11 смуг всі у нас завантажені і всі працюють на виїзд. Яка ситуація зі сторони польської? Ну, ви бачите, їхні страйкуючі, одна із вимог, яку вони висувають, це саме робота ветеринарної та фітосанітарної служб 24 години на 7 днів. Ну, ми би ще б додали, що збільшити чисельність і кількість оформлень. Це, на жаль, не змінилося. І що відбувається в такому випадку? Пункт пропуску Дорогуськ – це відповідник з польської сторони. Накопичується велика черга до ветеринара, десь в порядку 160-190 транспортних засобів, і він просто блокується в такому випадку. І, скажімо так, оформлення польською стороною сповільнюється, і в такому випадку польська сторона виходить на ті показники, які ми раніше обговорили. Тобто, якщо я питала вас раніше про те, чому, власне, не справдились от те, що ви очікування, все-таки через польську сторону, яка десь повільніше, можливо, працює, тим більше з тим контролем, аніж мала, і самим полякам це не зовсім подобається, якщо навіть вони страйкують. Чи вже відомо, скільки часу буде тривати страйк, чи до того моменту, поки все-таки не збільшать кількість інспекторів, не цілодобово почнуть працювати, чи десь йде вже до завершення того?
Ми спілкуємося з нашими польськими колегами, оскільки нам потрібна актуальна інформація про те, які вимоги, скільки часу триватиме страйк, оскільки кожної зміни, кожної доби непотрапляння наших товарів на зовнішні ринки, а також імпортних товарів в Україну, вони тягнуть за собою безпосередні втрати у сплаті митних платежів до державного бюджету. Ми розуміємо, наскільки це актуально, наскільки це важливо сьогодні. Тому ми отримуємо від них інформацію, що польські страйкарі будуть, скажімо так, попередньо на місяць вони оголосили, проте кожної доби вони приймають рішення, чи продовжувати страйк, чи ні. Станом на тепер вони продовжують страйк, пункти пропуску є заблокованими, проте дозволяють безперешкодно проїжджати автобусом, які перевозять пасажирів, офіційні делегації, які теж приїжджають у нас через Ягодин, і пропускають тільки по одній вантажівці на годину в обидва напрямки. Тобто, ви розумієте, це практично для вантажного перевезення це є повна блокада. Якщо говорити про, от кілька днів тому з'явилася інформація, що з 1 жовтня можливий митний безвіз. Чи може він якимось чином спростити перетин вантажівок через українсько-польський кордон? Очевидно, так. Всі старання Держмитслужби, всі законодавчі зміни, які ініціюються і Держмитслужбою, підтримуються Міністерством фінансів, урядом, а також Верховною Радою, вони направлені на адаптацію українського законодавства з європейським. Вони направлені на приєднання України до тих конвенцій, які спрощують торгівлю, які ми стаємо більш вільними у торгівлі. Ну, найближчим часом запрацює так звана конвенція про спільний транзит. Тобто, що це означатиме? Це означатиме, що будуть відповідні документи транзитні оформлятися в Україні, і їх не потрібно буде дублювати для інших країн, вони їх вже будуть бачити. Сьогодні це все відбувається на кордоні з Європейським Союзом. Аналогічно в сторону України ми будемо бачити всі транзитні вантажі, які рухаються до нас. Сьогодні це теж ми бачимо тільки до кордону. От ці спрощення однозначно пришвидшать, але якщо, скажімо так, ці спрощення будуть стосуватися не тільки митного законодавства, але й інших видів контролю. А якщо говорити про цей фітосанітарний контроль, за яким нині затримка, чи з 1 жовтня він залишиться, чи можна буде його десь тут в Україні оформити, чи все-таки ні, виключно на кордоні? Ми повинні розуміти, що польська сторона здійснює ветеринарний, фітосанітарний та інші види контролю не тільки для себе, а для всього Європейського Союзу. І це є так званий пункт контролю, де ці види контролю повинні здійснюватися. Це європейське законодавство, його не оспориш. Ми пропонували, щоб вони були винесені трошки в глибину пункту пропуска, щоб проїзність самого пункту пропуска Дургуськ була кращою і була розблокована. Ось тому зараз Європейський Союз разом з, скажімо так, з польською стороною це питання опрацьовують. Ну, очевидно, воно є складним і важким для вирішення. От, але винесення цих видів контролю однозначно би пришвидшило проїзд, оформлення і проїзд вантажівок через пункт пропуску Ягодин-Дургуськ. Те, що з 1 жовтня митний безвіз запрацює, це вже факт, чи ще все-таки він підлягає обговоренню? Обговорення не підлягає, ці домовленості вже досягнуті. Тобто, фактично, Україні потрібно приєднатися до цієї конвенції, і вона запрацює. Без приєднання до цієї конвенції, наскільки я розумію, ми не можемо стати членом Євросоюзу. Правильно? Це от перший крок, так би мовити. Це один із багатьох кроків. До речі, дана система, так звана NCTS, вона працює на національному рівні уже рік. Це одна із вимог приєднання до конвенції, тобто вона повинна працювати на національному рівні впродовж року, тестуватися і тільки після того проходити певну адаптацію, а також апробацію Європейською комісією. І після того ми будемо мати право, підписавши зі всіма учасниками цієї конвенції, брати участь у спільному
вільному транзиті. Розумію, що черги з вантажівок, якщо все-таки закінчити з митним безвізом, це те, що от назріло протягом останніх тижнів, так, двох, можна сказати. До цього, одразу після закриття Ягодина, були черги з легкових автомобілів на пункті пропуску у Устилуг. Яка нині ситуація там і, в принципі, яка от прохідність тих легкових автівок? Черги, ну, знову ж я повернуся до того, що ми не повинні забувати, що в країні війна і навантаження на західний кордон, воно зросло, так? Ті черги, які ви згадали про Устилуг-Зосін, вони в першу чергу стосувалися пільгового законодавства по розмитненню транспортних засобів, і вони були на в'їзд в Україну. Так, дійсно, там були багатокілометрові черги. Проте з завершенням дії цього законодавства вони фактично припинилися. Проте є інші черги, скажімо так, з легкових автомобілів, а також автомобілів до 7,5 тонн. Вони не є критичними, сягають, звичайно, там подекуди і 100 автомобілів разом із одного з іншого боку. Проте пункт пропуску працює справно. І наведу вам деякі цифри. Орієнтовно 500 легкових транспортних засобів оформляється в одну і в іншу сторону за добу. Орієнтовно до 100 вантажних транспортних засобів з максимальною масою до 7,5 тонн оформляється в кожному напрямку, а також 50 автобусів в обидва напрямки теж оформляються по Устилугу. Якщо брати паспортну спроможність цього пункту пропуску, то ми вийшли десь уже на показники у 150 і більше відсотків спроможності цього пункту пропуску. Якщо говорити про найменш завантажений пункт пропуску на українсько-польському кордоні, власне, на території Волинської області, то який, куди найкраще все-таки їхати? На території Волинської області діють всього два пункти пропуску – вантажний Ягодин і Устилуг. Тому, якщо, ну, залежно, яка є потреба для перевезення вантажів, до 7,5 тонн, звичайно, користуйтеся тільки Устилугом. Для пасажирських перевезень теж Устилуг-Зосін. Ось, ну, ми повинні розуміти, що поряд є також зона діяльності Львівської митниці, там 6 пунктів пропуску за Республікою Польща. Тому в телеграм-каналі Державної митної служби України є так звана інтерактивна карта, де постійно оновлюється інформація про черги. Тому ви відкриваєте і бачите декілька разів на добу актуальний стан по чергах і вже собі, скажімо так, вибираєте найближчий по логістиці і найменший по черзі пункт пропуску. На виїзд із України, якщо говорити про чергу із легкових автівок, то як вона змінювалася від початку повномасштабного вторгнення? Розумію, що спочатку досить багато людей виїжджали за кордон. Десь, можливо, так як ми вже говорили, в червні місяці чи навіть на початку липня було більше навантаження через закриття Ягодина для легкових автівок, як ви сказали, для машин менше, ніж 7,5 тонн. Яка ситуація нині? Чи багато людей виїжджають протягом цього місяця, наприклад, і серпня? Розумію суть вашого питання. Дійсно, з початку повномасштабного вторгнення була десь приблизно за масштабами така ж ситуація, як і зараз з вантажівками, тільки з легковими автомобілями. Дійсно, дуже багато, в три ряда стояли легковики, їхали жінки, сім'ї, діти з собачками, все це намагалося, ну, всі тікали від війни, тобто всі намагалися знайти більш безпечне місце і перетинали кордон. В цей час я буду багато разів дякувати і нашим суміжним службам з нашої сторони, і з польської сторони. Було повне розуміння і дійсно, ну, велика кількість людей мали змогу безперешкодно, подекуди навіть не маючи всіх документів, виїхати в більш безпечне місце. Ось, і тоді були прийняті вольові рішення і з боку української сторони, і з боку польської сторони. Тобто максимально були спрощені умови пропуску, і велика кількість оцих черг була погашена там в лічені дні.
Ось, як змінилися потік, ну, ми ж не забуваємо, що в зоні діяльності Волинської митниці також ще є і залізничне сполучення, тобто було велике навантаження і на пасажирські потяги з сполученням Київ-Варшава. Ось, станом на сьогодні був певний період, коли ми бачили повернення наших громадян. Вони використовували різні види транспорту, і автомобільний, і автобусний, і залізничний. Сьогодні ситуація є доволі стабільною, тобто спостерігається приблизно однакова кількість громадян, які і виїжджають, і в'їжджають. Ну, для більш, скажімо так, детальної статистики, я вам рекомендував звернутися все ж таки до Державної прикордонної служби. Це їхня компетенція, вони ведуть повний облік осіб, які перетинають державний кордон. Гаразд, з перетином кордону, можливо, закінчимо. Поговоримо ще про заробітки Волинської митниці. Ви на початку, відповідаючи на питання, власне, про черги на Ягодині, сказали, що порти не працюють, дуже великий потік вантажівок, власне, через Ягодин відбувається. І одразу постає питання, напевно, що Ягодин почав, в принципі, Волинська митниця непогано заробляти, може, навіть краще, ніж до війни. То яка ситуація станом на сьогодні? Наталю, я хотів би тут дещо підкоригувати ваше формулювання. Це не заробітки. Митниця у нас є адміністратором митних платежів. Чим ми займаємося? Це адмініструємо, щоб в повній мірі і правильно були проадміністровані або сплачені митні платежі до бюджету. Платять їх, звичайно, наші суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності. Я вам розкажу, яку кількість митних платежів було сплачено довоєнний період часу, під час війни, якою була динаміка, і що відбувається зараз на даному етапі. До війни місяць січень і лютий ми проадміністрували 1 250 000 000 у січні і близько 1 450 000 у лютому. Навіть незважаючи на ті тиждень практично воєнного стану, ми виходили на такі високі показники. Потім, звісно, що активність бізнесу впала катастрофічно, і тут абсолютно зрозуміло, всі думали про те, як захистити державу і як зберегти державу і зберегти життя собі і своїм рідним. Проте в березні місяці ми проадміністрували невелику кількість, десь 355 мільйонів, і з квітня місяця ми спостерігаємо вже стійку тенденцію до того, що бізнес відновлює свою активність, економічний фронт теж працює, і митниця всіляко допомагає, сприяє українському бізнесу. І якщо брати останні місяці, то липень і серпень ми завершили з показниками, відповідно, у липні 1 711 000 000 і 1 789 000 у серпні місяці. Динаміка перших днів вересня показує, що ми за умови, скажімо так, нормальної роботи пунктів пропуска і зон митного контролю повинні вийти на такі ж самі показники, а можливо з деяким плюсом. Якщо говорити в порівнянні з січнем, то це вже більше. А якщо говорити в порівнянні з тим самим періодом у минулому році? Дивіться, це таке порівняння зазвичай робиться тільки в тому випадку, коли є, скажімо так, сталий розвиток. Тобто ми розуміємо показники інфляції, ми розуміємо показники зміни курсу і інші показники, макропоказники економіки. В такому випадку ці порівняння є зрозумілими і адекватними. Ну, в минулому році курс впродовж року тримався на рівні 26 гривень. Зараз ви бачите, який стрімкий стрибок. І, відповідно, це напряму впливає, оскільки всі розрахунки митних платежів робляться у валюті придбання. Тобто це або євро, або долар, або інша валюта країни походження товару. Тобто в гривнях це все одно виходитиме більше? Більше, звісно ж. Якщо говорити, все-таки, от ми говоримо про війну, про надходження із митних платежів, не буду казати заробітки, але все-таки
говорили і до війни, і вже навіть під час війни, про те, що бракує пунктів пропуску, і ті, які є станом на нині, що також потребують реконструкції, реновації. Що можете сказати, чи зараз, попри війну, обговорюють ті теми? Ця тема була актуальна ще з минулого року, і я скажу навіть більше, в цьому році практично всі пункти пропуску, навіть по білоруському кордону, повинні були піддатися реконструкції. Це і Ягодин, і Устилуг, і Доманово, і Дольськ, і Піща. Проте не сталося так, як гадалося, як кажуть в народі, але на сьогоднішній момент ми розуміємо, що реконструкція – це тривалий процес. І основне завдання стоїть використовувати максимально існуючу інфраструктуру. Ось так, як ми говоримо про Ягодин, коли в минулому році і на початку ми оформляли там 220-250, ну, я вам говорю, що це реальна цифра – оформляти понад 400 вантажівок за зміну і в один, і в інший напрямок. І виходити на показники від 1600 до 2000 на добу. Ну, потрібно, скажімо так, завершити ті домовленості, які досягнуті. Тобто, я розумію, що і польській стороні потрібно провести певну роботу, і сподіваюся на те, що домовленості будуть дотримані, досягнуті, і ми вийдемо на ці показники, які я щойно озвучив. Я теж дуже на це сподіваюся, і що вже у ті черги в 45 кілометрів, якщо я не помиляюся, які були ще вчора, і сьогодні там ніби трішечки менше, нарешті вже їх не буде на кордоні. Тим більше ви кажете, що Устилуг працює на 150%, то я думаю, що можна і там більш ніж 400 оформлювати, лиш би на це була, я так розумію, і політична, і митна воля, правильно? Все правильно ви говорите. Кордон – це завжди дві сторони. Тобто ми не можемо самостійно приймати рішення і самостійно там встановлювати якісь, скажімо так, показники по оформленнях. Ми їх повинні озвучувати і з іншої сторони. А так як ми стоїмо на кордоні з Європейського Союзу, до якого ми робимо багато зусиль, щоб потрапити, так, тобто ми всі ці моменти повинні згоджуватися з польською стороною. В цьому напрямку ми рухаємося, і, як я сказав, на рівні урядовому є і консультації, і домовленості, які, я думаю, так чи інакше призведуть до очікуваного результату. Дякую вам за цю розмову, дякую, що погодились і прийшли сьогодні в нас, до нашої студії. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Нагадаю вам, що гостем студії був Микола Татарчук, виконувач обов'язків керівника Волинської митниці. Мене звати Наталка Коваль, це програма «Актуально». Побачимось.